Черкасах вихованців садочків і шкіл вчать робити їстівні новорічні прикраси. В освітніх закладах тривають майстер-класи. Згодом діти не лише прикрасять власноруч створеними пряниковими шедеврами святковий стіл удома, а й внесуть лепту у благодійність. Адже вироби маленьких черкасів стануть частиною смачної новорічної країни. Її вже 18 грудня створять у драмтеатрі. Наступного дня всі пряникові вироби продадуть із аукціону. А вилучені кошти організатори обіцяють спрямувати на лікування онкохворих дітей. Нагадаю, проект «Смачна новорічна країна» відбудеться в Черкасах уже вдруге.